Що робити, аби оселя стала більш енергоефективною? Як встановити багатотарифний лічильник? Та як взагалі навчитися економити на споживання електроенергії? Питання, погодьтеся, дуже актуальні, зважаючи на діючі тарифи. Тож ОАТ «Хмельницькобленерго» охоче розповіли, як можна заощаджувати на енергоносіях. Здавалося б, способи заощадження досить прості та навіть примітивні. Втім, їх варто знати та не забувати кожному побутовому споживачеві. У першу чергу енергетики краю рекомендують не вмикати світло без потреби та вимикати його у тих кімнатах, де нікого немає. Ще один дієвий метод економії – заміна звичайних лампочок на сучасні та енергозберігаючі LED-лампи. Світлодіодні світильники, кажуть ОАТ «Хмельницькобленерго», економлять не лише електроенергію, але й гроші у гаманцях побутових споживачів. З розвитком технологій це однозначно рекомендація використання енергозберігаючих так званих LED-лампочок. Вони в порядку, це від 5 до там навіть до 10 разів менше споживають електричної енергії. Вони досить довготривалі в використанні, тобто вони можуть використовуватись від 2 до 5 років, на які наші виробники надають на ці вироби гарантії. При виборі побутової техніки АТ «Хмельницькобленерго» рекомендує своїм споживачам звертати увагу на клас енергозбереження. Найбільш ефективною, підкреслюють енергетики, є техніка класу А та класу А+. При порівнянні цих струмоприймачів з класом Б, використання електричної енергії класу А порядка на 30-35% менше буде. Відповідно, енергозбереження буде набагато якісніше і більше. Без сучасних гаджетів життя людей взагалі важко уявити. Хоча більшість пристроїв і економлять електроенергію, проте, кажуть ОАТ «Хмельницькобленерго», ними також потрібно правильно користуватися. На даний час досить широко розповсюджені різні гаджети, аксесуари, зарядні пристрої, телевізори, комп'ютери та інші побутові прибори, які усі споживачі залишають так на званому режимі очікування. Але слід пам'ятати, що в режимі очікування ці струмоприймачі також споживають електричну енергію. Важливу роль у заощадженні електроенергії відіграють лічильники, які її обліковують. Якщо раніше, зазначають ОАТ «Хмельницькобленерго», у широкому вжитку були лічильники індукційного типу, то сьогодні вони неефективні. Раніше, можна так назвати, найбільш широко в радянські часи використовувалися лічильники індукційного типу. Вони мали досить велику похибку при обрахунку електричної енергії. В той час вартість електричної енергії була досить незначна, тому і ці лічильники широко використовувалися. На даний час ми впроваджуємо, використовуємо лічильники електронного та електронно-механічного типу. Ці лічильники порівняно з лічильниками індукційного типу мають ряд переваг. Перш за все, як запевняють у АТ «Хмельницькобленерго», вони насправді енергоощадні, а тому ефективні. Клас точності та коефіцієнт чутливості їх досить високий, тому навіть в режимі очікування будь-якого побутового струмоприймача відбувається споживання електричної енергії, відповідно її обрахунок. Тому долі сотні кіловатих години вони одразу попадають у вашу платіжку. Ще один спосіб економити електроенергію – встановлення багатотарифного лічильника та перехід на зональний облік. Такий метод, кажуть ОАТ «Хмельницькобленерго», корисний для тих споживачів, які хочуть заощаджувати за рахунок споживання електроенергії у нічні години. Економити гроші у своєму гаманці побутові споживачі можуть із початком опалювального періоду. Так, якщо житлові будинки вони обладнали електроопалювальними установками, то мають змогу отримати спеціальний тариф на енергоопалення. Споживачі, які проживають у житлових будинках і які в установленому порядку обладнали ці житлові будинки електроопалювальними установками, можуть отримати тариф на електроопалення. Відповідно, вони в опалювальний період можуть отримати 3000 кВт-годин по першому тарифному блоку, який на даний час згідно постанови становить 90 копійок. Для цього достатньо звернутися в будь-яке відділення РЕМУ, де більш детальну інформацію нададуть щодо установлення цього порядку. Або прочитати на нашому сайті «Хмельницькобленерго». При цьому методи економії електричної енергії не варто плутати з банальними її крадіжками. Аби останніх не траплялося взагалі, наголошують енергетики краю, вони постійно проводять рейдові перевірки. Деякі споживачі зумисно підставляють формат енергозбереження і замість виконання елементарних дій щодо раціонального використання електричної енергії переходять до примітивних методів так званих крадіжок електричної енергії. Ми досить серйозно
серйозно проводимо кампанію щодо рейдових перевірок, щодо виявлення даних крадіжок, а саме безоблікового підключення, втручання в лічильники електричної енергії. Тож споживача, який цупить електричну енергію, обов'язково ловлять на гарячому. За крадений він буде змушений заплатити набагато більше. При виявленні складається акт про порушення і згідно методики визначення обсягу та вартості електричної енергії, необлікованої внаслідок порушення споживачами правил і діючого зараз законодавства, комісійно розраховується обсяг та вартість необлікованої електричної енергії, і споживачу виставляється ця сума до оплати. Отож, енергетики краю закликають побутових споживачів не вдаватися до чорних методів економії. Натомість рекомендують подумати про ефективні, дієві та законні способи заощадження електричної енергії.